Вітання всім нашим глядачам. На календарі 8 січня. До вашої уваги найактуальніші новини за добу. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Трагедія в Ірані, авіакатастрофа МАУ, святкування Різдва, божественні літургії, боротьба за перемогу, турнір з боксу. Починаємо випуск з трагічної новини. В Ірані розбився літак міжнародних авіаліній України. Загинули усі 177 осіб, які перебували на борту. Відомо, що літак здійснював рейс Тегеран-Київ незадовго після вильоту з аеропорту Імама Хомейні. Авіасудно МАУ пало. Катастрофа сталася приблизно за годину після того, як Іран ракетами атакував дві американські бази в Іраку. Ймовірною причиною трагедії називають займання двигуна. Також є версія теракту чи ракетної атаки. Однак всі деталі мають з'ясувати експерти. Відомо, що серед загиблих багато студентів з Канади. Вони поверталися на навчання після різдвяних канікул, а використовували українські авіалінії через низьку ціну. Різдвяні свята на фронті минули відносно спокійно, про це інформує прес-центр операції Об'єднаних сил. Збройні формування Російської Федерації один раз порушили режим припинення вогню. З гранатометів різних систем та іншої стрілецької зброї противник відкривав вогонь по захисникам Васильівки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Схід». Внаслідок ворожих обстрілів втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил не зафіксовано. А от на Тячівщині Різдво пройшло не так спокійно. В селищі Буштино вбили неповнолітнього. Правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження на ґрунті ревнощів спричинив загиблому 22-річний житель села Руське Поле. Після нанесення ножового поранення правопорушник з місця події втік. Правоохоронці розшукали його в сусідньому селищі в родичів. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Не менш моторошна трагедія трапилась на Іршавщині. Вранці 8 січня поліцейські отримали повідомлення про те, що до лікарні потрапив громадянин Латвії із численними опіками рук та обличчя. Як з'ясували правоохоронці, травми 25-річний чоловік отримав в дискобарі в селі Довге в розважальному закладі між іноземцем та 23-річним жителем села Довге. Виник конфлікт невдовзі після сварки. Місцевий житель облив чоловіка з пляшки з рідиною, ймовірно, бензином та підпалив. Після цього втік. В результаті потерпілий отримав тілесні ушкодження обох рук, опіки тулуба, обличчя і дихальних шляхів. Наразі латвієць знаходиться в реанімаційному відділенні Іршавської районної лікарні. Підозрюваного в скоєнні злочину затримали. Заступник Ужгородського міського голови Олександр Білак подав у відставку. Про своє рішення піти з посади чиновник повідомив у відеозверненні, яке розмістив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Причиною свого вчинку назвав те, що його можливості для розвитку міста не співпадають із баченням керівництва Ужгорода. Додамо, Олександр Білак займав посаду заступника Ужгородського міського голови понад 4 роки. З 1 січня 2020 року змінюються умови на газовому ринку. Українці зможуть самі обирати постачальника газу на вигідних для себе умовах. Також з січня 2020 Україна переходить на 100% паритет ціни на імпортний газ. Тобто ціна для промисловості і населення стане однаковою. Відповідно, для населення ціни зростуть, наскільки поки невідомо. З 2020 року українською газотранспортною системою управлятиме незалежний оператор за умови, що парламент узаконить анбандлінг і докремлення транспортування від постачання. Це вимога Євросоюзу. В рамках третього енергетичного пакета газ продають і добувають одні, а транспортують інші. Щодо вартості, Олексій Гончарук запевнив, що протягом опалювального сезону 2019-2020 років ціна на газ для населення та промисловості залишиться стабільною, суттєвого підвищення не передбачається. В Закарпатській обласній станції переливання крові просять відгукнутися людей з третьою групою крові. Там її катастрофічно бракує для переливання хворим. Кров – це ліки, які є у кожного із нас і які не купиш в аптеці. Це те, чим кожен може поділитися без матеріальних затрат. Небайдужих ужгородців просять долучитися до доброї справи. Станція працює у звичайному режимі з 8 до 11 січня.
За підсумками 2019 року закордонний паспорт громадянина України опустився на дві позиції – на 43 місце у світовому рейтингу закордонних паспортів за індексом Henley & Partners. Лідери рейтингу, до слова, не змінилися. Це Японія та Сінгапур, чиї громадяни можуть без віз відвідати 191 та 190 країн відповідно. На останньому місці в рейтингу і далі – Афганістан, 26 безвізових країн. Цікаво, що в рейтингу від Arton Capital Україна посідає 22-ту позицію, торік була 23-ю, з показником в 142 країни зі спрощеним в'їздом, 93 безвізові та 49 з візою, яку можна отримати по прибуттю. З 2021 року в'їзд в ЄС для українців стане платним. Тим, хто планує виїхати до Шенгенської зони, доведеться заповнити онлайн-анкету. Зробити це потрібно максимум за 96 годин, тобто 4 доби до вильоту. Саме стільки часу потрібно системі для перевірки. В тому випадку, якщо ваші дані відправлять на більш глибоку обробку. Якщо у вас немає судимості, ви не порушували ніяких правил в ЄС, наприклад, не сплатили штраф за неправильне паркування і не перебували в конкретних зонах ведення військових конфліктів, то отримати дозвіл на в'їзд можна за лічені хвилини. Авторизація обійдеться в 7 євро. Для осіб молодше 18 років і старше 70 – безкоштовно. Перевірка через онлайн-систему буде необхідна тільки для тих країн, які звільнені від візових вимог для в'їзду в ЄС, включно з Україною, Великобританією і Канадою. Діяти такий дозвіл на в'їзд буде протягом 3 років. А далі говоримо про аеропорт Ужгород. У звіті про роботу облради за період із грудня 2018 до грудня 2019 років голова облради зазначив, що чи не найбільшу увагу за цей період було приділено питанню роботи Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Михайло Рівіс наголосив, що обласна рада спільно з облдержадміністрацією багато років вживають необхідних заходів, щоб єдиний в області аеропорт працював на повну потужність і виконував своє цільове призначення. Тим більше, що постановою Кабінету міністрів України від 24 лютого 2016 року номер 126 затверджено державну цільову програму розвитку аеропортів на період до 2023 року. І сьогодні є потреба переглянути відповідну обласну програму та внести в її заходи стратегічні завдання, виконання яких забезпечить дієздатність аеропорту. Тому на позачерговій сесії 13 листопада 2019 року зініційовано звернення до голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України щодо будівництва нового аеропорту в Закарпатській області та забезпечення сталого функціонування міжнародного аеропорту Ужгород, підкреслює Михайло Рівіс у звіті. Щоправда, не вказано, де саме аеропорт планують будувати. Архієрейська божественна літургія в Хрестовоздвиженському кафедральному соборі в Ужгороді 7 січня зібрала чимало вірників. Одне з найбільших християнських свят традиційно об'єднує закарпатців. З якими думками ужгородці відвідали храм, розкаже Ірина Ковальчук. На праві стопі наша, на діло заповідей твої. Пречистия ти, Матере, Христе, Боже наш, спаси нас. У Хрестовоздвиженському кафедральному соборі в Ужгороді яблуку ніде впасти. Сотні вірників різних поколінь зібралися на святкову літургію різдвяного ранку. Зрождаюся самою першою. Різдва – це є мир, любов, злагода в сім'ї, в родині, в нашій Україні і в цілому світі. Це таке радісне свято, що це не можна просто передати без хвилювання. Це і колядки, це і кожна колядка – це є молитва. І її бажано колядувати не один куплет, два, скільки пам'ятаєш, а цілу. Мені здається, що для всіх це свято таке велике, що треба все-таки вірити в народження Господа Ісуса Христа, потім в Його воскресіння, тому що, як кажуть, без Бога ні до порога, але по-новому щось все таке є. Помолитися, мир у нас землі. Щоб бабусі було на небі добре і щоб тато приїхав быстріше. Тато зараз за кордоном. Дух Різдва та святкова атмосфера у храмі спонукає людей вірити у Бога, дива, очікувати змін на краще та мріяти. Обітницю, яку дав колись Отець Небесний людству, сім'я, жінка, зітри, голову, змія.
і кінець кінців приходить на землю Христос Спаситель покоління з покоління. Особливо Євангеліє, яке читалося в неділю перед Різдвом, багато імен таких читалося. А це показує, що той ланцюг людей, багатьох людей, які йшли через старозавітню історію, і грішники, і праведники, і все-таки вони дійшли до того часу, поки повністю цей ланцюг людей живих не очистився, не омився, не обмився від гріха і беззаконня. І вже Христос Спаситель народжується Діви Марії, яка є очищеною. Вірники вітали один одного зі світлим святом Різдва Христового та бажали усіляких гараздів. А священнослужителі вкотре нагадали не забувати про жертву людству Ісуса Христа та дотримання заповідей Божих і всіх чеснот. Показує, що покора – це надзвичайна чеснота християнська, у якій він приходить на цю грішну землю. Ото щастям, здоров'я і благополуччя, і зла до ваших родинах. Христос рождається. Святкові богослужіння пройшли і в інших закарпатських містах. Прославляли Сина Божого, молилися за добробут в кожній оселі та за мир в Україні і в Берегові. День народження Ісуса Христа – перше велике свято в році. Тож відвідування церкви та спільна молитва під час урочистого богослужіння для вірників вже стало доброю традицією. Христос рождається! Нині мир прийшов у світ, якого чекали безліч і безліч років, святі мужі, патріархи, пророки. І ось цей день настав, коли на ясному нічному небі з'явилися ангели і предвозвістили пастушкам, що ось у місті Давидові народився Христос Господь. Вірники збираються, щоб прославити народження Сина Божого. За церковними канонами обов'язок кожного християнина вшанувати дитя з Назарета молитвою. Уподібнюємось тим пастушкам, волхвам, які прийшли до убогих яселів, поклонилися до Месії і попросили кожен за свою родину, за своїх рідних, близьких, за нашу державу, за наших воїнів, за наших матерів, батьків, синів, дочок, аби ми всі були здорові і мали мирне небо над головою. Супроводжував службу і спів хору, який виконував особливі хвалебні пісні і колядки. Марія народила Ісуса в печері, в якій ховали худобу від негоди. У момент народження на небі загорілася Віфлеємська зірка, яка вказала шлях до печери пастухам та волхвам. Вони принесли новонародженому дари та визнали у ньому Сина Божого. Ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо, і за вас, добрих християн, Господа благаємо. Дай вам, Боже, в мирі і здоров'ї ці свята відсвяткувати і Нового року дочекати. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої, цілий рік прожити в достатку і спокою. Святкують Різдво Христове аж до Водохреща 19 січня. Цей період називають святками. Вітати одне одного усі дні прийнято словами «Христос народився, славімо Його». Долучилися до святкування Різдва і в Мукачеві. Свято Різдва Христового 7 січня відзначають християни східного обряду. Це одне із найбільш урочистих та радісних церковних свят. Це велике свято, свято Різдва Христового, в якому ми сьогодні прославляємо новонародженого Христа Спасителя. Просимо Його Божого благословення і надалі покривати нашу українську землю своїм миром, своїм благословенням. І сьогоднішній день – це день радості, це день, коли ми прославляємо в своїх колядках новонародженого Христа Спасителя. Просимо Його, щоб Ви кожен із нас міг у сьогоднішній день зрадіти, звеселитися у ці святкові дні, для того, щоб прославити новонародженого Христа Спасителя.
Різдво знаменує народження Ісуса Христа, який за віруванням християн посланий Богом у світ для спасіння людства. Саме цей день поділив історію на до та після. Від народження Христа почалось сучасне літочислення під назвою «Наша ера». Традиція, коли всі утром збираються, йдуть на Рождество, зустрічають праздник великого Господа Спасителя, який умер за нас і воскрес. І благодаримо Господа, що ми маємо вічну життя на небесах, що ми Його діти, що Він любить нас, ібо так возлюбив Бог мир, що дав свого єдинородного Сина, дабы всякий віруючий не погиб, но имел жизнь вечную. Таке знаменне свято у Закарпатті проходить із дотриманням багатьох давніх традицій та звичаїв. Наприклад, в мене вдома напередодні Різдва не сідають на святий вечір за стіл, а в чоловіка сідають. Вдома, по батьках, по знайомих, кумове, обов'язково свята вечеря у кругу сім'ї. Головна традиція, яку люблять та чекають і дорослі, і малі – це колядування. Колі близьких ми святкуємо Різдво. Вчора на святий вечір нас збралася вся родина, і там дітки ходять колядувати у чоловіка в селі, і хлопці наші колядували. У такі світлі дні хочеться побажати усім нам жити в любові, мирі та злагоді і поважати один одного. Всіх вітаємо з Різдвом Христовим, бажаємо щастя, здоров'я, сімейного затишку і тепла, щоб усі збувалися мрії і запланованого все. Христос рождається. Перші в новому році в Рахові відбулись обласні змагання з боксу, присвячені різдвяним святам. Загалом в заході взяли участь більше 70 учасників. Більше про спортивне свято дивіться у сюжеті. Хтось з цих юних боксерів зустрічається на рингу вперше, та є такі, хто знайомий вже не один рік. Та усіх цих хлопців об'єднує одне – бійцівський характер та воля до перемоги. Продемонструвати ці якості спортсмени змогли на перших у новому році обласних змаганнях, які відбулись у Рахові на новому рингу, які отримали від народного депутата Василя Патьовки. Проводимо загальнообласні змагання з боксу, які присвячені новорічно різдвяним святам. Змагання відбувається за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Патьовки. Цей ринг – це подарунок народного депутата Рахівщині. Про такий ринг раніше ми могли тільки мріяти, а сьогодні ми бачимо, що мрії збуваються. Дітки займаються, дітки змагаються на цьому рингу і всім дуже подобається. Я дуже радий, що в місті Рахові є ринг, щоб проводити змагання не лише обласного рівня. За словами тренерів, рахівські спортсмени вже не перший рік демонструють чудові результати на змаганнях різних рівнів. У кожній віковій збірній області присутні рахівські боксери. І вони вже, значить, досягають досить високих результатів. Уже в складі збірної Петро Бандусяк, збірної не тільки області, а збірної України. Неодноразово він запрошується на навчально-тренувальні збори в складі збірної України. Непогані успіхи показують зараз юнаки. Загалом у заході взяли участь більше 70 учасників з Рахівщини, Тячівщини, Мукачівщини та Хущини. Ну і нарешті головна кульмінація свята – урочисте нагородження. Незважаючи на те, що турнір святковий і в більшості випадків наголошувалася бойова нічия, все ж таки суддівська колегія відзначала, хто в кожному поєдинку був кращий, а хто був трошки гірший. Всіх глядачів ви вразили своєю майстерністю. На рингу ми бачили сьогодні сформованих професійних спортсменів, і за це вам велике спасибі. Усі учасники отримали відзнаки та нагороди. Ну а за підсумками змагань четверте місце посіла команда Стячева. Хустяни стали третіми, мукачівські боксери вибороли друге місце. Ну і переможцями змагань стали рахівські хлопці. І перше місце в сьогоднішніх змаганнях посіла команда з міста Рахів. Гідрометеорологи оголосили закарпатцям два штормові попередження. Протягом 8-9 січня на більшості доріг Закарпатської області збережеться ожеледиця. Перший рівень небезпечності – жовтий. Температура повітря вночі – мінус 6, мінус 11, в горах місцями до мінус 14 градусів. За можливості краян просять уникати дальніх поїздок. Обачними також варто бути і пішоходам. Такими були головні новини 8 січня, а вже завтра в часі ви дізнаєтесь про таке. Вирішували сесія міської ради. Державна допомога – житло дітям-сиротам.
Наразі це все. Стежте за нами в соцмережах та шукайте більше новин на офіційному сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. На все добре.